Так, привіт, ребята. Сьогодні прийшов половити щуку. Отаку річечку. Водиться щука тут просто дуже велика. Ловив я тут на 5 кілограм, на 4, на 6. Последнє це було на 9,5. Коротше, тільки що закинув теж на воблер. Як бачите, волни ходять. Якщо видно на камеру, не знаю. Риба ходить. Видно, що риба тут є. Закинув на воблер, який вчора купив, виходить, на в магазині. Ось на такий от. Було два сильних удара. Прям вроді як вчепилася. Не знаю, скільки там кілограм тої риби було. Ну, була, видимо, така немаленька. Вчора то же саме. Думав, зачепився. Воно давай тягнути до себе. Діло в тому, що риба дуже здоровенна. Не знаю, тут останнього ловили на 12 кілограм. Щуку в цій річці. На такі воблера. Але вже було дві покльовки на цей воблер. І не знаю, як так виходить, що вона відпускає потім. Починаю тягнути і відпускає. Перед цим у мене був воблер такої форми, але другої розкраски. Він мене обірвався. На жаль, десь там, може, надіюсь, достану якось саме такий уловистий. Це в мене ще один такий воблер. Я на нього теж недавно ловив щуку, там до 2 кілограм. Як бачите, трохи покусений уже. Якось так. Коротше, тепер взяв отакий воблер з такою розкраскою. Такий здоровенний прям. На таких великих динозаврів, які там плавають. Я надіюся, що на такий воблер щось піймається. На такий воблер клює, але чогось відчіпляється. Може, малі тройники, хоча б я не сказав, що малі тройники. Ще прикупив, це в наборі було, зараз покажу. Я тут забрав тройники. В наборі було ще таких два. Ось, як бачите самі. Це один тонущий. Другий поверхневий воблер. І цей теж тонущий. Теж такий цікавий. Ну, два рази була покльовка і вхолостую. Якось так. Буду пробувати зараз ось на такий воблер. Він був без тройників. Сюди я причепив тройнички. Буду пробувати ловити. Він поверхневий, він не тоне. Але коли тянеш, починає тонути. Нитка витримує 23 кілограма. Ниточка хороша, поводок обов'язково. Він ось такий, як з троса, виходить. Класний поводочок. Буду пробувати ловити. Є в мене десь там ще бльосна. Такі, ну це, просто вони вже, можна сказати, валяються. Ось такі вобліраю. Ну це на... Що там? На форель, мабуть. На таку рибу. Буду пробувати потім. Якось поїду, буду пробувати ловити. Бачите, вовни ходять. А це означає, що риба тут плаває і її тут багато. Можете, кстати, зайти на канал, подивитися. Там є ловля щуки 9,5 кілограм. Якось так. До цього ловив, кстати, на бльосна, там купляв їх, багато раз обривав. І останнє время перейшов на воблера. Штука цікава, ловиться отлично у них. Бльосна річ така, що обірвати можна дуже легко. Воблера теж можна обірвати, але не так часто, як бльосна. Блісну закинув, можна дуже легко зачепитися і обірвати. Воблер
для починаючих можна взяти такий поверхневий і на них ловити. Вони дуже класно грають у воді. Навіть можу зараз, в принципі, показати хоча б оцей. І що він собою представляє. Ось такий воблерок. Так він плаває. І коли його тянеш, зараз невдобно. І виходить, коли тянеш, він починає грати хвостом у воді. Тянеш сильніше, і він ныряє вже під воду. Грає він просто обалденно. Ось така гра самого воблера. І таким способом приманює нашу щуку, яка отам от плаває, зараза. Десь там є воблер, отам от, метра 4, мабуть, від мене відірваний. Скоріше всього, падають гілки, дерева у воду. І потім воно за них чіпляється. Ну нічого, будемо надіятися, що я достану його все-таки. Ось такий водойом. Річечка. Уже така осіння пора. Як бачите, берег річки вже трохи підмерз з тої сторони і з цієї. Ну це поки не заважає ловити. Але є мінус. Бачите, вовни пішли, рибка ходить. Але є мінус в тому, що замерзає. Уже ці кольця замерзають на спінінгу. Нитка стає як проволока і тягнути вже дуже погано. Дивіться, я зараз покажу. Бачите, як воно треба постійно його відколупувати, бо бере мороз і замерзає. Спінінг, кстати, дуже класний. Прям качество суперовське ловиться на нього. Витримує вагу він дуже хорошу. Якщо берете спінінг, не економте. Тому що одна хороша покльовка і він у вас переламається, якщо такий дешевенький. Це мені подарували. 2 метри 10 сантиметрів. Зараз покажу. О. Не знаю, яка тут вага. Скільки від 10 грам. Не знаю, там далі стерлося. Ну, ось так називається. Спіннер 30. Ось так. Коротше, буду пробувати ловити. Підписуйтесь на канал. Заходьте, дивіться відео. Пишіть свої коментарі. А я поки буду пробувати ловити на воблер. І ще мінус є в тому, що оця вся листва чіпляється на крючки, зараза, і приходиться, буває, відчіпляти. Оце ще зараз такий вже мінус появився. Прийшла осінь. Літом, наоборот, все заростає кувшинками. Всякими камешами і всім таким. За все ще що чіпляється, на жаль, тут половити літом не так просто. Літом ловиться тут, кстати, линьок, гарний клює. Люди ловили до 3 кг линя. Я, на жаль, ні одного не піймав за літо. Також ходив на форель, на другі водойоми, теж не зловив. Хоча одні ловили і по 5 штук за неділю. Я, на жаль, не піймав ні одної. Ну нічого, зато щука в мене клює класно. Ну що, ребята, підписуйтесь, дивимося, ставте лайки. Лайки — це від мене така просьба велика дуже. Лайк обов'язково, прям подивилися, поставили лайк. Все. Чим більше лайків, тим більше відео. Якось так. До зустрічі.